Андрій Забігайло – колишній військовий доброволець. До 2014 року чоловік жив активним життям, займався спортом та планував своє майбутнє. Та розпочата Росією війна внесла свої корективи. В одному з боїв він втратив ногу. Я не сприймав себе як людину з інвалідністю. Чому? Тому що я втратив ногу 26 років. Я любив спорт, я займався волейболом, футболом, баскетболом, такий я був. Танцями коли займався, і мені було дуже важко прийняти себе, що я тепер без ноги. Повернувшись до мирного життя, на Андрія чекало чимало бар'єрів, як фізичних, так і ментальних. Подекуди доводилось на милицях підніматися на 6-й поверх, а інколи пояснювати іншим, що навіть без ноги він також людина. Та чоловіку вдалося пройти через усі складнощі. Сьогодні я маю дружину, я маю двох дітей, я військовий священник. Я волонтер, в мене є благодійна організація, яка допомагає військовим. Я сьогодні є кандидатом на вступ до паралімпійської збірної України з волейболу «Сидя». Досвід Андрія надихаючий. Та зараз з такими проблемами ресоціалізації стикаються усі військові, а також і цивільні. Адже сучасне суспільство має чимало бар'єрів. Звісно, що за час війни дуже посилилися в нас бар'єри, саме і фізичні, і психічні. І люди стикаються під час війни з багатьма такими бар'єрами. І це не стосується тільки людей з інвалідністю, це стосується і людей, і жінок, і всіх соціально незахищених верств населення, і кожного з нас. Тому що якщо будувати будинок чи якийсь громадський простір без урахування таких питань, як це має бути повністю рівний майданчик, чи це для кріслоколісним, для людей на кріслоколісному, має бути всім зручно. Останні роки в Україні активно впроваджується політика безбар'єрності. Зараз по всій країні за ініціативи Олени Зеленської проходять тематичні конференції. У Житомирі така відбулась 27 квітня. На ній було представлено обласну декларацію про підтримку національної стратегії і створення безбар'єрного простору в Україні до 2030 року. Ми розуміємо, що всі групи населення заслуговують на рівний та безперешкодний доступ до будівель і транспорту, до зв'язку та державних послуг, до спорту і реабілітації, до освіти та роботи на підтримку української економіки, до продовження життя без дискримінації за будь-якою ознакою. Підтримуючи стратегію, ми прагнемо зробити видимими проблеми мільйонів громадян, які стикаються з ними щодня, та залучити місцеві ресурси до їх вирішення. Метою безбар'єрності є людина. Вона є у центрі уваги та у центрі комунікації, зазначають організатори. Ми всі різні, але всі має бути однаково зручно у суспільстві. Та в першу чергу ми ж самі і створюємо перешкоди, як собі, так і іншим. Важлива задача всього цього форуму, щоб ми почали помічати ці речі. Всі ці речі створюємо ми самі. Тому що ми в один момент ми в ролі той самої молодої мами з коляскою, а в інший момент ми в ролі того самого роботодавця, який каже: «Та ні, мені такий робітник не потрібен». І тому дуже важливо, щоб ми почали замислюватись про це і почали помічати. За ідеєю, безбар'єрність має стати новою суспільною нормою в Україні. Такі зміни неможливі без змін у комунікації. Аби спілкуватися однією мовою, за ініціативи першої леді було створено довідник безбар'єрності. Його ж презентували під час конференції. Довідник безбар'єрності, який має всі шрифти Брайля і який буде в єдиному екземплярі нашої Житомирської області зберігатися в бібліотеці саме Ольжич. Та безбар'єрним має бути не тільки суспільство, а й інфраструктура. На Житомирщині вже активно встановлюють пандуси та спеціальні підйомники для людей на інвалідних візках. А також відбудова області після ворожих атак триває з урахуванням усіх необхідних норм. І той самий дитячий садок Вовруч, який будується, він абсолютно за новими сучасними технологіями, де врахована вся доступність, вся безбар'єрність. І не тільки, ви знаєте, просто фізична, щоб людина могла потрапити в будівлю, а й взагалі простір, який організований, і всередині садочка, і навколо, де та ж сама дитина, вона вільно себе буде почувати. І важливо сьогодні, щоб змінювалося і фізично, і ментально. Тому, наприклад, колектив нового дитячого садочку поїхав в Естонію,
і їм показували, впроваджували, що таке дійсно, оце як приклад, безбар'єрності і доступності. Зараз безбар'єрність в Україні більше асоціюється з іноземними країнами та партнерами. Однак має стати частиною української народності. Щодня травмуються наші захисники – мирні жителі, які неодмінно зіштовхнуться з різними бар'єрами. Тож основне завдання – створити таке суспільство, де кожен мав би рівні права і можливості для повноцінного життя.